переймає естафету від Веринчук Наталії. Підтримую челендж здоров'я. Моє завдання – виконати вправи нахили в різні сторони. Розпочинаю. Усім привіт! Приймаю естафету від Данчук Наталії. Моє завдання – бічні підйоми колін. Отож, починаємо! Естафету передаю столяр Олені. Всім привіт! Моя сім'я приймає виклад від Юрієвої Тані і виконуємо ось таку вправу. Ми маємо її виконати 15 разів і після закінчення цієї вправи ми передаємо далі спортивну естафету Лесі Кух. А щоб нам було веселіше робити, ми включаємо собі музику. Поїхали! П'ять, вісім, дев'ять, 14, 15. Долучаюся до естафети до Всесвітнього дня здоров'я. Приймаю челендж від Олени Володимирівни Столяр і виконую її завдання. Даю естафету Олені Іванівні Бурлуцькій. Нехай вона виконує вправу стрибки.